Прем'єрські перегони у Великій Британії стають дедалі цікавішими. Уже 8 політиків висловили намір балотуватися. Хто привніс головну інтригу у вибори прем'єр-міністра і яка підступна історія об'єднує двох головних претендентів? Розповість Світлана Чернецька з Лондона. Їх охрестили архітекторами Брекзиту. Борис Джонсон та Майкл Гов були найзатятішими агітаторами за вихід з ЄС напередодні референдуму 3 роки тому. Працювали разом та злагоджено. Та побили горщики після перемоги Брекзиту у боротьбі за прем'єрське крісло. Коли ми будували команду і намагалися зробити все, щоб Борис Джонсон став прем'єр-міністром, я зрозумів, що не можу рекомендувати його на цю посаду, тож висунув свою кандидатуру. Цю заяву охрестили ножем у спину екс-мера Лондона. Після зради спільника Борису Джонсону не залишалося нічого іншого, як зняти свою кандидатуру. Сам Гов ще тоді визнав, йому бракує харизми та гламуру, щоби зайняти офіс на Даунінг-стріт 10. Проте він має достатньо політичного досвіду. 3 роки тому він програв Терезі Мей, але зараз знову змагатиметься за головну посаду в країні. Підтверджую, що запропоную свою кандидатуру на посаду прем'єра, бо переконаний, що я ладен об'єднати консервативну партію і очолити цю велику країну. Як і у 2016-му, рейтинг Майкла Гова втричі менший за рейтинг його колишнього друга. Бориса Джонсона готові підтримати понад 30% членів консервативної партії. І він наразі одноосібний фаворит. Колишній міністр закордонних справ, екс-мер Лондона цілих 8 років Борис Джонсон – однозначно вибір членів консервативної партії, але не факт, що він дійде до фіналу. Якщо зважати на історію консервативної партії, ми бачимо, на її виборах ніколи не перемагали фаворити. Причина цьому – самі вибори. Спочатку голосують 313 депутатів парламенту від консервативної партії. Чим більше кандидатів на посаду, тим більше разів голосують депутати. У кожному раунді той, хто набрав найменше голосів, вилітає. І лише коли залишається 2 кандидати, до виборів залучають усіх 125 тисяч пересічних членів консервативної партії. Насправді прем'єр-міністра британці не обирають. Ним автоматично стає лідер партії, яка має більшість у парламенті. Наразі це партія консерваторів. І оскільки нинішній прем'єр Тереза Мей оголосила про свою відставку, її має замінити хтось із соратників. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».